Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. У мене, як ви розумієте, є такий редуктор, який я хочу використати для того, щоб під 90 градусів передати рух. Так, але для того, щоб його з'єднати з мотоблоком, у нас шліцеві вали не збігаються. Даний шліцевий вал має в нас 34,7 діаметр, так, і рішив я зробити зворотню частинку, прорізав трубу, я взяв оцинковано 35,9, можливо, вона розвернулася трішечки чи звернулася, тобто ось така оцинкована труба. Мені від неї треба шматочок для того, щоб зробити можливість з'єднання через дані шліци. Прорізав я під 120 градусів, розмічав, попрорізав на довжину оцього шліца, повирізав на міліметр менше. Тут у нас йде по основі вифрезеровано на 5,8, ну, скажімо так, 5,5 основа в нас йде, а у мене 5,4. Плюс після того, коли вона збереться, я так гадаю, доведеться ще припасувати це все напилочкам, відповідно, мусить щось вийти. Необхідно, щоб вісь редуктора вала співпадала із моїм таким ось майбутнім карданчиком. Для цього ми ставимо редуктор, підкладаємо, наскільки це все можливо, рівняємо, тому що поверхня, як ви розумієте, тут у мене зовсім ніяка, але це все реально зробити. Тобто, що ми можемо? Ми наш редуктор лежить, його маса сконцентрована ось у цьому трикутничку, так, в центр, на 4, і виходять два вали. Якщо ми його придавлюємо і вал не цокає, це означає, що ми виставили соосності за цією трубою. Ну, плюс-мінус, я так гадаю, напилок нам допоможе. Отак. Далі ми вставляємо нашу пластиночку. Отак. Ну, десь так. Звичайно, тут ідеально не вийде.
тому що це не токарна робота. Ну, ми це зробимо. Так, так як у нас ще редуктор новий, його треба прикрити. Так, щоб не насипалось на нього сварки. Так, тепер же ж знову. Виставляв. Можна було і одну шпоночку зробити, воно б трималося б, ніде б воно б не ділося б. Но так як у нас нарізані шліци, то все ж будемо робити так, як вона мусить бути. Thank you.
Тепер хай охолоне. Надінемо на вал, припасуємо. Все. Відсоткова соосність, співвісність. Так, з цим все. Далі, коли вже буду стикувати з мотоблоком, тоді вже будемо думати, що робити. Для того, щоб мотоблока причепить, з фрези в мене залишився ось такий причепний вузол. А це я розібрав, хоча ну, тут діаметр. Не хочу я проварювати, хоча навряд чи воно мені знадобиться. Це хіба що редуктор з фрези вийде, а треба буде терміново дещо сфрезерувати, тоді це все можна зібрати і поставити назад, а так ні. Тобто підганяти треба оцю зворотню частинку до цієї труби. Тобто той же самий принцип. Хотів я трішки по-другому зробити, не розбираючи оцю частинку, цей карданчик. До речі, я думав, що тут у нас заклепки забиті, а виявилося, що тут штифти. Їх можна вибити і використовувати не один раз. Ну, незнання. Скорше буде щось на зразок цього. Подивлюсь, що можна буде зробити. Це така конструкція, яка на сьогодні є моделлю, скажімо так. Модель в плані ось цього вузла. Начебто все нормально, але прив'язався я до рідного мотосічовського причіпного, те, що з фрези було зняте. Недоліки в нього, не знаю, як там це все робилося, начебто ж усе по технічній документації, але оцей діаметр збільшувати треба, робити так, як зроблено у Кам'янській копачці, там такий же самий вузол, ну, принцип тут же самий взятий, да? Але ось тут діаметр більший, і коли вставляєш його, то вже шаткості немає ніякої. Тут же ж проблем дуже багато. Да? Довелось мені це все робити, центрувати. Можливо, воно й залишиться
ще і обшивочку треба буде робити сюди. Подивимося, можливо, я його позрізаю. Але ось оцю частинку разом з редуктором треба робити монолітною з рамою. Але для того, щоб зробити, треба бути впевнений, що причіпне по відношенню до редуктора і до шкива з корпусом повинні лежати в одній площині соосності і ніяких вібрацій хоча б великих. А тут у мене зроблений кардан по принципу того, що мотор-січ. Тобто я висверлив, треба було вибивати, але теж якось спішив, вилетіло з голови, що там штифти забиті. Один висверлив на сантиметр, потім зрозумів, що це все ж таки штифт, вибив його. І зробив я ось таку перехідничок. Тобто в мене, якщо тут соосності немає, то на тому карданчику, який всередині, то воно працює, так? Тут теж примітивно я зробив. Оце ось таким чином. Це знову ж таки зроблено для того, щоб побачити, як це все працює. Далі це все ми закріпимо. Можливо, приросте це і так. Тобто теж невеличкий такий карданчик, який дає можливість знівелювати вісь і вісь. Тобто якщо десь або вібрації будуть, а вібрації тут мусять бути, тому що оберти хоч і 2000, але все ж таки вони присутні. Тобто задача на сьогодні це закріпити ось оцей вузол із рамою. Аби не треба було знімати окремо, і туди теж уже не подаси редуктор зняти для того, щоб довгий дуже вал. Для оригінала він нормальний, для мене він дуже довгий, для того, щоб його зняти, треба відкручувати оцю всю конструкцію. Можливо, воно ніколи, якщо вийде зробити мульчер, зніматися і не буде, але перестрахуватися треба, мало лі, можливо, мені він не сподобається в роботі, я його викину і щось друге зроблю. Тому що редуктор досить таки гарний, якісний, і можна використовувати його для других якихось потреб. Тобто десь так. Зараз шукаю матеріал, кріплю, а там вже побачите, що в нас з цього вийде.